Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся черговий випуск передачі «Ваш депутат». Я нагадаю, що ця передача створена з метою інформування вас про роботу депутатів Волинської обласної ради. І сьогоднішній наш гість – це депутат обласної ради Микола Давидюк. Давидюк Микола Степанович, обраний до Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член фракції ВО «Свобода» в обласній раді, голова постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. Отже, в нашій студії депутат обласної ради Микола Давидюк. Вітаємо вас, Микола Степановичу. Добрий день. Микола Степановичу, ви, можна сказати, наймолодший депутат обласної ради, мається на увазі за терміном перебування в обласній раді. Ви всього тільки 9 місяців, як є депутатом Волинської обласної ради. І все ж, все-таки 9 місяців – це тривалий термін. Що вам вдалося вже зробити за цей період? Тобто, ну, своєрідний звіт за роботу, за період роботи депутатом обласної ради. Доброго дня, шановні волиняни. Я хотів би перше, що сказати, що дійсно я є в числі тих наймолодших депутатів обласної ради, які останнім часом вступили в ряди депутатів. Скажу, що за 9 місяців для мене були вони цікавими і що вдалося здійснити як молодому депутату, я скажу, що я, коли йшов, давав обіцянку перед жителями Волині, Камінь-Каширщини і Маневичини, де я проживаю, це мої дві малі батьківщини, старатись відстоювати інтереси волинян як представник від жителів Волині. Що мені вдалося, повірте, не так просто відстоювати інтереси в Волинській обласній раді, будучи у фракції опозиції, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але все ж таки цілий ряд питань я ініціював, піднімав за час перебування в обласній раді. Вже в перший день, коли я отримав посвідчення депутата 21 грудня, я вже озвучив перший свій запит про ремонт дороги між селами Гораймівка і Берестяни Ківерцівського району, Гораймівка-Маневицького району. Це було нагальне питання для жителів того кутка, тому що воно є актуальним досить гостро. Піднімалося цілий ряд питань пізніше. Я хотів би звернути увагу, що до мене зразу в перші дні звернулися люди з бідами і проблемами. Я стикнувся із ситуацією, коли хворий на гепатит С звернувся за допомогою. Я зразу ж озвучив запит, на жаль, він не був підтриманий обранцями області, про надання матеріальної допомоги. Але я заакцентував, загострив увагу на цій проблемі, тому що хворих на гепатит С в нашій області, як і в Україні, є дуже багато. Ця хвороба серед медиків часом називають як лагідний вбивця. Тому я звернувся до начальника управління охорони здоров'я, до голови облдержадміністрації з питанням розробити програму, ініціювати на рівні України, тому що діти є захищеними, а доросле населення повністю не захищене. А лікування таких хворих коштує 100-120 тисяч гривень. І причому, якщо немає цієї об'єму фінансів, починати немає такої, скажімо, навіть потреби. Тому це треба масово вирішувати разом всім, вирішувати цю проблему і старатися допомогти цим людям. Ще одне питання, яке я піднімав і вважаю гострим в своїй роботі, це був запит в березні, який теж не був підтриманий, на жаль, більшістю у обласній раді, це питання ремонту доріг. Оскільки на той час стан доріг був, на жаль, дуже плачевний і дуже поганий, я акцентував увагу на те, що потрібно ремонтувати дороги в березні, максимум в квітні, і потім, щоб всі жителі їздили по нормальних дорогах, і переглянути питання фінансування, бо дорожники фактично говорять, ми раді робити, але в нас, на жаль, немає грошей.
І проблема доріг області, зокрема, я звернув увагу на дорогу Луцьк-Барановичі міжнародного, де стан був теж надзвичайно поганий. Дуже приємно, що після того, як я звернув увагу, почалися реальні роботи. Фактично, воно десь було планово, тільки, мабуть, коли звернути увагу громадськості, роботи починають прискорилися. Так. Микола Степанович, ми знайшли ще один ваш депутатський запит, який на сайті, тобто він підтриманий обласною радою, це щодо використання альтернативного навчального посібника «Вступ до історії України». Що вас спонукало звернутися і які результати вашого звернення? Ну, скажу так, що я сам за фахом вчитель історії, методист виховної роботи, другий фах. І скажу, що як історик і як педагог з немаленьким вже педагогічним стажем, коли прийшов новий підручник, пропонований Міністерством освіти, то я побачив, що цей підручник, на жаль, вихолощений. Дуже багато найбільш цікавих сторінок історії були просто або вихолощені, або повністю зняті. Тому, як альтернативний, я запропонував посібник, виданий під видавництвом, львівським видавництвом «Астролябія», автора Андрія Закалюка, місто Львів. Підручник досить ефективний, скажу так, він якраз відповідає вимогам нашого часу і нашої стадії розвитку нашої України. Скажу, деякі педагоги говорять, а що таке вступ до історії, це тільки 5 клас, але формування образного мислення, формування загальної картини історії нашої держави формується саме в середньому або навіть молодшому шкільному віці. Тому я не згідний з тим підручником, який виданий під егідою Табачника, і вважаю, що на теренах Волині має бути нормальний, скажімо, прогресивний підручник, який відповідає сьогоднішньому дню. Які результати звернення? Отримали? Результати звернення такі, ось я тримаю, мені надійшов лист, відповідь начальника управління освіти Комича, який звертає увагу, що на даному посібнику немає грифу «рекомендовано Міністерством освіти». Але я вважаю, що якщо громада Волині зацікавиться цією проблемою і звернеться з пропозицією до міністерства, то це можна буде все ж таки відстояти. Я думаю, що це перспектива на майбутнє, і ми повинні мати достойні підручники, щоб виховувати гарних громадян. Микола Степанович, ми в своїй роботі, в нашій передачі користуємося послугами ще наших експертів. Це Центр політичного аналізу і виборчого консалтингу. І зараз от перше запитання, я попрошу нашого режисера дати в ефір. Прошу, слухаємо. Михайло Шелеп, виконавчий директор Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Пане Миколо, у вашому звіті, оприлюдненому в червні цього року, серед ключових питань є ремонт доріг. Що вдалося вам зробити? Ну, частково вже почали. Я частково звертав увагу, тому що стан доріг був дійсно дуже поганий. І я звернув увагу до всіх депутатів і сказав, люди проклинають і владу, і нас з вами. Тому що ми не можемо їздити, тому що це пов'язано не тільки з комфортом жителів Волині, але це пов'язано і з безпекою дорожнього руху. І, на жаль, темпи ремонтування доріг дуже є такими повільними, такими пасивними. В більшості в нас виходить, що дороги ремонтують під осінь до зими, коли вже приходить зима, і той ремонт фактично непомітний. Зима приходить, руйнує дороги знов, і навесну ми знов стоїмо біля розбитого корита. Тому я акцентував увагу. Поставлено питання, який результат? Результат є, що все ж таки, коли обранці в обласній раді, в районних радах на це звертають увагу, це все одно викликає певний резонанс в суспільстві і заставляє владу діяти більше активно. Як результат, я зупинявся на моментах дороги Луцьк-Барановичі, там ідуть роботи, сума мають потратити 3 650 000, так як мені прийшла відповідь. І місток через річечку в селі Сокиричі теж завершений. Вже сьогодні автобуси йшли
повністю. Там затрачено понад 1,5 мільйона на цей ремонт. Єдине, що люди і водії сміялися, що більше року переробляли цей міст, який є досить невеличким і не таким громістким. Але результати є, і приємно, якщо влада чує і мусить реагувати на ці звернення депутатів. Ну, ви не будете залишати цієї теми і далі продовжувати? Ну, я думаю, це як рівень цивілізованості нашої держави, його не можна опускати, тому що будь-які комунікації, дороги в тому числі, це рівень розвитку культури і цивілізації нашої держави. Микола Степанович, ви очолюєте депутатську комісію з питань міжнародного співробітництва, там велика назва. Так, так. Міжнародного співробітництва та інвестицій. Так. І от запитання в нас є теж від експерта через Фейсбук. Вас запитують наші телеглядачі. Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили діяльність транскордонного об'єднання «Єврорегіонбух»? І взагалі, давайте поговоримо про актуальну зараз тему, тобто можливість підписання Україною угоди між Європейським Союзом. Ну, скажу так, що я по фаху педагог, не є таким великим спеціалістом на сьогоднішній день, скажімо, в міжнародних стосунках, але оскільки так склалася доля і очолюю комісію, то все ж таки я вже вникаю в ці питання. Скажу, що Волинь – це один із регіонів України, який одним із перших почав налаштовувати зв'язки із своїми сусідами, зокрема, із своїми західними сусідами. Тому є великий позитив, є хороші напрацювання в даному напрямку, тому що будь-яка співпраця сусідів дає позитивний результат. Чомусь навчитися можна, так? Так, можна навчитись, обмін думками, налагодження інвестиційного мікроклімату між областями і так далі. Економічні зв'язки. Тому це дає поступово хороший результат. Про сам Єврорегіон є напрацювання. Скажу, чогось Волинська обласна рада до сьогоднішнього дня залишається так, як обавить цього процесу. І я, як голова комісії з міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій, на жаль, не є навіть запропонований до, скажімо, тобто ви в робочі органи, в робочі органи не залучені. Рішенням нашої комісії ми звернулися до управління міжнародного співробітництва облдержадміністрації про надання відповіді. Тим більше, що таке звернення було, але реакції від управління не було ніякого. Вертаюсь до думки, що позитив даної співпраці, я вважаю, є наочний. Це дуже хороший варіант. І якщо взяти, то Єврорегіон Бух – це було, мабуть, одне з перших вікон в Європу. І коли ми війдемо дійсно в до асоціації з Євросоюзом, це буде як міцна опора для розширення зв'язків із європейськими державами. Ну, ваша думка про можливе підписання угоди? Ну, якщо взяти, думка досить така може бути суперечлива, тому що в нашій політиці дуже часто бувають непередбачувані сюрпризи. Тому, звісно, всі обставини йдуть до того, що все ж таки є надія на те, що підписано угоду буде. Але не виключено, що свій новий вибрик, якісь нові сюрпризи може викинути Росія, вплинути на наше керівництво, і невідомо, якими способами відбудуться тоді, чи якими шляхами відбудуться події. Все ж таки, я маю велику надію, тому що в нас немає іншого шляху розвитку, як європеїзації. Ми є європейська держава, і наше місце серед європейських держав і серед європейських народів. Це дасть нам зовсім інші цінності, європейські загальнолюдські цінності. Це нам дасть поступово унормування законодавчої бази, дотримання верховенства права, тому що якщо ми будемо асоціюватись, ми змушені будемо всі ці норми виконувати. Ну, а як результат, як ланцюжок, це дасть обов'язково додатковий і рівні стандарт життя для наших українців, для громадян України. Зрозуміло. Я попрошу наступне запитання від наших експертів. Прошу. Михайло Нахот, голова Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Миколо Степановичу, чи маєте ви свою депутатську приймальню? Які пункти передвиборчої програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ви особисто намагаєтесь втілювати в життя?
Ось таке запитання, прошу вас, Микола Сергійович. Скажу так, що я поряд з тим, що я депутат обласної ради, я є директором школи. А, до речі, я перебрую вас на секундочку. Ви вперше депутат обласної ради? Обласної ради, так. Так. Але у вас є досвід роботи? Перебування депутатом в Маневицькій районній раді, два скликання. Останнє, п'яте скликання, був головою комісії з питань освіти, культури, сім'ї, молоді і спорту районної ради. Я вернуся до думки, чи я є директором школи 1-3 ступенів села Гораймівка Маневицького району. Тому депутатство не тільки це є якісь переваги, це просто насичення, ще більшого насичення графіка роботи. Тому я стараюся, наскільки це можна, поєднати свою роботу, свою трудову діяльність із депутатською діяльністю. В Маневичах в нас є приймальня і офіс Всеукраїнського об'єднання «Свобода», приймальня народного депутата Анатолія Вітєва, ну і разом там є зразу ж і приймальня. У вас є якісь прийомні дні? Скажу так, що за цей період я чітко не визначив днів, я більше стараюся їздити по населених пунктах, зустрічатися з людьми і вислуховувати їхні звернення. Люди мають мій телефон, телефонують, а тоді ми вже домовляємося про зустріч, щоб прийняти відповідно їхні звернення до мене. Але обов'язково найближчим часом я планую, що ми узгодимо, тому що я маю юридично визначити, які дні дозволяє обласна рада, щоб я міг використати не в ущерб роботі, не в ущерб нічому. Тому я думаю, що в даному плані я поки що працюю наскільки можу ефективно. Звісно, чим далі я буду удосконалювати свою діяльність, щоб вона була більш ефективною. Про програму Всеукраїнського об'єднання і вашу особисто, як ви? Ну, скажу так, я що навіть в перших своїх виступах я звертав увагу про те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як партія є ідеологічною. І основне, скажімо, кредо, основний лозунг Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – побудова національно справедливої і соціально справедливої держави. На жаль, на сьогоднішній день Україна не є такою країною, де б ми могли б похвалитися, що ми маємо хороший достаток, високий рівень життя. В нас виходить так, що олігархи щороку збагачуються набагато швидше, а простий люд залишається, а навіть останнім часом, можна сказати, бідніє. А так не повинно бути. В європейських країнах, якщо на 10% збагатилися олігархи, то мінімум на 10% має піднятися рівень життя і всіх жителів тих країн. У нас цього, на жаль, немає. Збагачення йде за рахунок збідніння пересічного громадянина України. Угу. Конкретні якісь програмні які пункти, програмні пункти? Ну, так. Скажу так, оскільки я освітянин, я на останній сесії озвучував два запити, які не були підтримані, але викликали певний резонанс в засобах масової інформації. Я звертав увагу, що освітян Волині турбує проблема паперотворчості у галузі освіти. Іде дуже багато директив, вимог і так далі, і конкурсів, і все це вимагає обов'язкової звітності, писанини, яка нікому не треба, і вона нічого не додає. Це призводить до того, що вчитель замість того, щоб думати, як навчити дитину, розробити гарний урок, він сидить і переживає, як би вчасно передати той звіт в районний центр і так далі, бо ж це впливає на рейтинг школи. Другий момент – це перенасичення різного роду конкурсами, олімпіадами, звітами, фестивалями і інше, можна перераховувати дуже багато. Це теж перенасичує і перегружає дітей, і відволікає, перевтомлює, виснажує фактично вчителів. Ці проблеми, я вважаю, що важливі, і воно йдуть в напрямку нашої програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – зробити життя для українців комфортним. В Європі робиться, якщо робиться реформа, то вона робиться для того, щоб спростити життя для людей, щоб спростити їхні проблеми. А в нас будь-яка реформа, будь-які нововведення, приходять отакий стос паперів, і на них треба звітувати. Скажу, що трата часу в європейських країнах
безрезультатна, карається навіть. Уявіть собі, що людина, яка везе якийсь папірчик в соцзабез чи в пенсійний фонд, вона тратить гроші надурно, вона тратить час. За той час простий селянин чи будь-який робітник міг би зробити ефективно, попрацювати чи на полі, чи в господарстві, зекономити кошти і пустити як внутрішні інвестиції на економіку нашої держави. А вони просто проїжджені, бо треба відзвітувати перед кимось і дати папірчик. Бо, як в народі кажуть, без бумажки ти... Всі знають цей вислів продовження. Микола Степанович, на жаль, час нашої передачі добігає кінця. У вас залишається буквально хвилина для того, щоб звернутися до своїх виборців, до наших телеглядачів. Ну, з тим, щоб розказати про свої плани або з якимись побажаннями, прошу. Ну що, перше хочу сказати, привітати своїх колег-вчителів, освітян із святом, яке недавно відбулося, з Днем Вчителя. Побажати їм міцного здоров'я, міцності у витриманні тих різних випробувань. Адже, щоб не видавало міністерство, які новшества не вводили, в школу до дітей все одно йде вчитель. Тому, шановні колеги, міцності вам, здоров'я, достатку хорошого керівництва, розуміючих батьків і послушних дітей. Хочу звернутися до всіх волинян. Повірте, ніхто нам не збудує щасливе життя, якщо ми будемо пасивними, байдужими. Я закликаю всіх, не будьте байдужі, відстоюйте свою Україну. Закінчу, мабуть, словами Шевченка. Степи твої розпродані, жидові, німоті, сини твої на чужині, на чужій роботі. Шевченко ще майже 200 років назад бачив цей стан. Але повірте, історія повторюється, але від того, що ми будемо німі і залякані, ніхто нам легшого життя тут на Україні не зробить. Тому не будьте байдужими, будьте сміливими, відстоюйте свої права і відстоюйте Україну. Слава Україні! Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Миколою Степановичем Давидюком. Дякую вам за увагу. До побачення.